що легше, так? Я був у місто Світла, Діва Масона, проповідав якусь неділю у них. Вони тут на Петровці, там торговому центрі знімають, і в них красиво. А вони позаботилися, що був генератор. Нам здоровим чином включили генератор все. Але із-за того, що сигналізація пожарна розрядилася, вона починає орати. І при тому, ну, нічого не можна зробити з нею, бо вона не включається. І вона просто, ну, я пару разів зупинився, а потім каже, ми все одно чуємо тебе. Потім комусь дійшло до ідеї, вони пішли, просто зрізали її, просто з проводами. Вилізли під кишу, зрізали і все. Ну, по-нашому, коротше. Неможливо. Тому аварійне відключення було, так. Тому вже цей тріскіт, це взагалі ніяке порівняння не йде з тим, що я переживав пару неділь тому у місці Світла. Алілуя, слава Ісусу! Тобто ми кажемо сьогодні про основу нашого надприроднього використання нас Богом. Це розуміння, із-за чого Господь нас використовує. І це неможливо ніяк по-іншому збудувати в наших відносинах з Богом, як тільки приймати це відкриття. А приймаючи відкриття, дозволить цьому відкритті, ну, управляти нашим життям і скеровувати наше життя на результативне хождіння з Богом і, ну, прив'язку нашу до цього відкриття. Тому що, ну, я вже казав, ми можемо мати багато відкриттів про Божу благодать, про праведність і не знати, як це примінити. Є маса людей, які приміняють це частину вчення, але вони не мають цього відкриття, тому дуже швидко, дуже без слова вони втикаються в стіну і не можуть прорватися вперед. Тому, ну, ми йдемо через цей курс «Нове творіння», бо, ну, насправді він якраз і відповідає, чому це можливо. Тобто перший курс, який, ну, ми зробимо його, мабуть, другим або третім, не знаю, техніка божественного зцілення. Це, ну, якби це обов'язково для кожного, хто народжений згори, практика до, ну, до того, щоб зціляти больних, виганяти демонів. Це, ну, вони так і назвали цей курс «Техніка божественного зцілення», тому що, ну, це має робити кожен, без винятку. І вони це аргументують тим, що коли стається якийсь інцидент на дорозі, то ми не очікуємо, що прийде академік медицинських наук, там світило і буде оказувати першу допомогу. Ми розчитуємо, що туди приїде спеціаліст, це може бути там, ну, медбрат, медсестра, там, скажімо, це приїде туди просто людина з великими навиками, як зупинить кров, як наложить шину, як загрузить на носилках машину і швидко доставить, там, зробить необхідний якийсь там, ну, укол і привезти його там уже в лікарню, де зможуть його просвітити, провірити, знайти всі, ну, причини поломки його і, ну, предназначити для нього правильне лікування. І вони кажуть, так само техніка божественного зцілення, вона є отакою, скажімо, цією першою медичною, першою духовною допомогою людям, що потребують звільнення, зцілення, благословіння. Кожна людина може, ну, має навчитися цих основних принципів, як це воно працює. Ну, хто вчився, хто не купляв права водійські, то ви знаєте, що там є розділ «Медицина». І нормальний водій, особливо, скажімо, хто має професійні права, ви проходили обов'язково, скажімо, цей курс, навіть прийняття роди, скажімо, перша медична допомога, ви здавали про це екзамени і все. Ну, хто вчився, я кажу, хто не башляв. Але віримо, що скоро ця лавочка почала закритися в Україні. Да? Тому треба вчитися, тому що, скажімо, в будь-якому разі ми кажемо, що, ну, це без винятку. Кожен із вас, ви прийдете до тої необхідності, що ви будете мати відповідальність, коли просто на вашому робочому місці, в магазині, в транспорті нечистий дух проявляється або комусь стає погано. І у вас є відповідальність тепер бути представником Божого царства і служити цій людині. І тут ти хочеш, не хочеш, ти вже тут без вибору. Ти вже постаєш перед конкретним фактом, де тобі треба включатися, і це є твоя відповідальність
заборонить нечистому духу, зв'язати його, приказати хворобі, залишити це тіло, висвободити туди життя Божого Слова і проголосити цю людину здоровою, вільною і благословеною. І весь цей процес, ну, він, ну, має бути освоєний тобою в цьому служінні. Але для того, щоб це працювало, звичайно, тобі треба, ну, відкриття, те, з чого ми починаємо цей курс. Основне відкриття – це ти є нове творіння. Це є основна причина, чому тобі ця опція доступна. Тобто, чому ти можеш зв'язувати, чому ти можеш приказувати хворобі піти геть. Тобто, ми кажемо про основу цього. І ця основа є нове творіння, хто ми є в Ісусі Христі. І ми вже говоримо про це багато, і нагадую вам про те, що є три частини нас – дух, душа і тіло. І кожна із цих частин має спасіння. І ми проходимо цей весь курс, і ми будемо про це багато стверджувати. Але спасіння нашого духа – це народження згори. Це є моментально, це по вірі. І це є Божий дар, не відділ, щоб ніхто не хвалився. Це відбувається, ну, швидко, як тільки ти сповідуєш Ісуса Христа Господом, ти народжуєшся згори, твій дух з'єднується з Духом Божим, і ти становишся новим творінням. На превеликий жаль, це не стається так швидко з нашою розумною душою, бо вона складається з нашого розуму, наших почуттів, емоцій, нашої волі, і туди же ми відносимо і совість. І це є цілий процес. І цей процес Біблія називає відродження. Тобто або переродження, чи хтось називає його. Це процес заміни цінностей, основних відкриттів, знання. Це не просто спорожнення розуму, а це заміна, обновлення розуму на тих принципів, які я жив і здобув своїм власним життям, на те, що говорить Бог, на те, що говорить Біблія по цьому питанню. І тепер я беру те, що говорить Бог, і я починаю заміщати в своєму розумі ті доктрини, ті речі, які я до сьогоднішнього дня сповідував. Тобто, і я кажу до тих пір, поки в твоєму розумі є протидія тому, що каже Слово Боже. Ну, Боже каже Слово, що Він взяв наші немочі, поніс наші хвороби, в його ранах ми були уздоровлені. А твій розум починає казати, ну так, але я ще відчуваю боль. Так, але там я знаю людей, які якби вірили, там навіть пастирів, які вірили, стояли в вірі, але померли від хвороби. І в твоєму розумі є аргументи, і твої знання, і твоя практика. І до тих пір, поки ти ще порівнюєш твій розум, твою практику, ти виносиш їх на один рівень із істиною Слова Божого, це говорить про те, що твій розум не є достатньо оновленим. І він все ще потребує оновлення. Іначе він буде завжди тормозити цей Божий процес. І, ну, ці заняття направлені на те, щоб допомогти кожному із нас, ну, більше і більше заглиблюватися в це слово, для того, щоб, розуміючи це слово, ну, як би правильно ще сказати, ти не можеш вірити в те, що ти не розумієш. Ми маємо зрозуміти, що та як душа наша, вона приймає рішення, що ми будемо, за що ми будемо триматися і що ми допустимо в наше життя, а душа наша состоїть із розуму. Розум, в свою чергу, состоїть там із знання, із пам'яті короткосрочної, довгострокової пам'яті, інтуїтивної пам'яті і всього іншого. Звичайно, скажімо, у нас є досвід життя. Ми набралися багато із, ну, життя без Бога. Потім ми прийшли до Бога і, скажімо, теж в нас це було, знаєте, такі підйоми, опускання в питаннях, скажімо, відносин з Богом. Чому? Бо ми захвачені спочатку емоційно, ми йдемо. Потім ми починаємо роздумувати над цим. Щось в нашому, ну, скажімо, житті за боротьби нас може викидати на якісь обочини. І все інше. І нам треба особисте переживання довести до такого рівня, коли ми довіряємо Божому Слову більше, ніж собі самому. Тоді мій розум вже є оновлений, достатньо оновлений, що я не, ну, я реально розумію, що, ну, що так говорить Слово, і це, що говорить Слово, є найважливіший аргумент для мене, для того, щоб я вибрав Слово Боже як фундамент мого життя і як опору, на яку я можу спиратися. Тоді це працює вже, ну, на 100% результативно. Але це є процес.
Ну і звичайно, спасіння нашого тіла це наше здоров'я, звільнення від немочів, це зцілення, яке ми можемо отримувати, це є спасіння. І так само ми можемо сказати, що це є довголіття при здоровому глузді, бо довголіття без глузду безтолкове. І ми називаємо це часткове викуплення, яке нам доступне сьогодні. Але в Ісусі Христі, коли Він повертається сюди до нас, то ті, хто будуть живі, вони в мгновенні ока і зміняться, і отримають тіло, як у Ісуса Христа, а ті, хто були мертві, вони воскреснуть. І вони отримують тіло Ісуса Христа, яке Він мав по воскресінні. І я вже пояснював вам це, що це не є ті доктрини, що вони використовують в православ'ї, що там дух людини 40 днів бродить по землі, бо Ісус ходив по землі 40 днів. Але грішне з праведним спутали. Бо Ісус ходив в тілі, новому тілі, яке було викуплене, і Він міг розпалити вогонь, Він міг спіймати рибу, приготовити вранці, і коли учні там плавали, Він каже, у вас є що-небудь спіймало? Вони кажуть, ні, а Він вже приготував. Він так само міг їсти, як це по-українськи, вощину з медом, і він сказав, дайте мені діти їсти. Він показував, що Він не є той дух, який вони привикли знати по померлих. Бо Він мав тіло. І коли Він воскрес, то Його тіло не залишилося в гробниці, а воно і змінилося. Там лежали тільки пелени, покривали, яким Він був замотаний. Тому спасіння повне нашого тіла, воно буде нам повністю доступне тільки в отій версії. Тому ми кажемо часткове. Нам доступне зцілення, божественне здоров'я, ми можемо повністю не хворіти, мати довголіття, ми можемо мати здоровий розум, функціонуючий організм. Все це є спасіння нашого тіла. І ми маємо право ходити в цьому божественному здоров'ї. Тобто, продовжуючи про це говорити, давайте ми підемо читати Писання, тому що від них ми маємо отримати ту основу нашого вірування. Сьогодні на черзі у нас 4-й розділ Писання апостола Павла до Ефесян, 22, 23, 24 вірші. Я читаю для вас. Апостол Павло закликає нас, давайте чуть раніше, з 20-го. Та ви не так пізнали Христа. Якщо тільки ви чули про Нього і були навчені в Ньому, оскільки істина в Ісусі, відкинувши стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих похотях, а обновлятися духом свого розуму і одягнутися в нову людину, створену за образом Божим, праведності і святості істини. Знаєте, це дуже, дуже сильне вчення. Чому? Бо ми будемо багато раз ссилатися. Прошлий раз читав вам із Писання Коринфян, апостол Павло, 2 розділ, там 17 вірш, каже, 2 Писання, 5 розділ, 17 вірш, що тепер все нове. Ми розбирали цей вірш, і ми говорили про те, що нам дуже важливо розуміти, що наш дух створений заново. Це не просто наш дух, а це дух, який з'єднався з Духом Святим. Тобто ми таким чином отримали божественне єстіство або божественну природу, яка дає нам можливість, уже ця природа дає нам можливість до надприродних речей. Це те, що він каже в 14:12 Івана, що діла, які я роблю, ви створите і більше з цих зробите, тому що я йду до мого Отця Небесного. Нам це треба важливо знати. Але тут він знову каже про це, і він підкреслює, відкинути стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих похотях. Тобто ми реально розуміємо, що наше тіло нікуди не дівається, коли ми народжуємося згори. І Павло дуже чітко про це каже, що це наше рішення відкинути її на другий план. Не йти за тілом, не упокорюватися бажанню тіла, а піти в ту нову природу, і він каже, зодягнутися в цю природу. Можна ще так, давайте трошки пороздумовуємо над цим. А обновлятися духом свого розуму, я вже це теж говорив на одному з вечорів, про те, що
Ми маємо розум в нашій душі, але ми маємо розум і в нашому духі. Це дуже важливо. У нашого тіла є мозок. Теж треба розуміти. Бо тілу належить мозок. І це теж частина, яку ми маємо тренувати, бо вона, скажімо, носить багато інформації, пам'яті і всього іншого. В нашій душі є розум, тобто ум. І ми маємо ум Христовий, і ця частина є в нашому дусі. Тобто наш дух ніколи не спорить з Богом, з Божим Словом, він відразу реагує. Наплив проти нашого духа буде в нашому розумі, в нашій розумній душі. Якщо вона не накормлена істиною Божого Слова, наша душа буде питатися протистояти тому, що є в нашому духі. Чому? Бо вона ставить все під сумнів. Нас так вчили, нас, ну скажімо, з дитинства вчили всьому, до всього относиться з підозрою і перевіряйся, не будь, ну скажімо, таким довірчим. І ми все стали ставити на конвеєр, а особливо все, що, скажімо, ми не можемо пояснити нашим розумом, в нас взагалі ми від нього відрікаємося. Але стосовно того, як наш дух реагує на істину, то з цим є все класно. Тому ми кажемо як, якщо ти чуєш пізнання, і в твоєму духі ти відчуваєш насолодження, а твій розум задає питання, це класний процес. Це означає, що твій дух треба кормити, ну, і... Ой, все хорошо? Так. Стульчик пішов, так? Да. Ну, поміняйте його просто, щоб було менше. Так. Тобто, сама проста істина, яку ми маємо зрозуміти, що нашу душу ми теж можемо накормити істиною і збудувати її так, що вона буде реагувати на істину Божого Слова без затримок і без бунта. А цей процес і називається, ну, возрождення або відродження, яке ми проходимо в нашому, і це відповідальність наша, кормить нас. І тому він каже, що ми обновляємося духом свого розуму і одягнутися в нову людину, створену за образом Божим, в праведності і святості істини. Дивіться, ну, як я так медленно пройду через це пояснення, але хочу, щоб ви просто реально зрозуміли. Одягнутися, це означає, ну, одяг, який я надіваю на себе, це не є я сам. Ви маєте це зрозуміти. Те, до чого Бог підганяє нас, поки наша природа перероджується, ми можемо бути одягнуті в його форму. Тобто ми можемо бути одягнуті в його, в оцю нову людину. Ми вже одягаємося в цю нову людину. Ми ще в процесі, скажімо, трансформації, наш розум, наші почуття, наша воля, вони все ще працюють над тим, щоб відображати образ подобія Ісуса Христа. І це процес, він не короткий, він займає визначено довгий час завжди. Але разом із цим ми кажемо, що ми маємо зрозуміти, що до тих пір, поки ти вже досягаєш тої позиції, ти одягаєшся в Христа. Ти одягаєшся в нове творіння. Ти одягаєшся, ти єсть через оцей одіж. Пам'ятаєте, там Єфесянам, він каже, ну, щоб ми взяли всі ці озброєння, що Господь нам приготував, і щоб ми могли одягнутися в них, щоб стати проти всіх костей дьявольських і все преодолівши вистояти. І ми маємо це зрозуміти. Ми маємо цим себе збудувати і привести себе до такого відносина з Богом, коли Дух Святий, він безпрепятственно може через нас проявлятися, тому що ми йому довіряємо. Чому? Бо силка йде не на нас самих, наскільки ми досконалі, а силка йде на те, що ми одягнуті в нього, в його силу, в його мудрість, в його благодать. І він каже, і одягнувши в нову людину, створену за образом Божим, в праведності, святості істини. І це є основа. Тобто ми кажемо завжди оця, ну, непохитна формула «все від нього, через нього і для нього». І в цій формулі відсутній я, відсутній ти. Якщо ти хочеш результативності в практиці служіння, то ти маєш завжди придержуватися те, що я роблю, воно від нього. Я роблю завдяки його силі.
це приносить славу Його імені, тоді ти безошибочно йдеш і ти отримуєш тоді результат. Якщо тут, скажімо, замішані мої здібності, мої таланти, моя унікальність там, і так далі, то подібне, я можу вас вже, ну, як би скажемо, предостерігати в тому, що швидше за все будуть збої, і ви не зможете досягнути 100% результату, тому що люба домішка, яку ми додаємо до Христа, вона зменшує самого Христа в результативності від того служіння, яке ми створюємо. Чого? Бо якщо результат мого служіння, він збудований на моїй унікальності, то тоді, скажімо так, незаметно, дуже хитро, я принижую жертву Ісуса Христа, і я кажу, що вона недостатньо для мене авторитетна, вона недостатньо, скажімо, ну, достатньо-достатня, бо Господь буде використовувати ще і мою унікальність, завдяки якій я зможу, ну, зробити те покликання, яке є. А унікальність рано чи пізно, вона веде мене на край дороги, і я буду черпати обочину, тому що через деякий час я буду казати, зверніть увагу на мою унікальність, я весь такий помазаний і так далі. Рано чи пізно це приведе до того, що люди збиваються з пантелику, збиваються з дороги, і ми бачимо падіння великих людей, помазаних, так називаємих, і ми бачимо різних людей, які, скажімо, в свій час, вони натикаються на ці речі і, ну, втрачають своє покликання. Ну і ви вже знаєте, що я говорю часто, що люди не втрачають своє служіння, своє покликання за те, що вони мають недостатньо помазання, чи Божої сили, чи духовних дарів. Більшість людей, яких я знаю, що втратили своє покликання, своє призвання, служіння, це люди, які не захотіли займатися своїм характером, тобто не хотіли працювати над своєю душою. І, ну, я от такий унікальний, полюбив мене таким, як я є. Звичайно, рано чи пізно це розігнало людей навкруги. З цим унікальним характером ніхто не хоче мати нічого спільного. І з таким, ну, скажімо, з такою звіздою Богу, теж дуже складно до чогось прийти в тому покликанні, до якого ти покликаний. Тому Ісус конкретно закликає нас, щоб ми були подібним до Нього і одягалися в Його характер. Щоб ми були подібні до Нього. І правильно буде, знаєте, є цілий рух в Америці. Один раз, я пам'ятаю, я попав на їхнє служіння, і вони збираються, ну, там, в домашні групи, там була здорова група. Ну, це було, може, років 12-13 тому назад, я був в Америці сам, і попав там, через молодіж з місії попав на їхнє служіння, і ти заходиш туди, і вони тобі дають такий, така дерев'яна паличка там, і Ісус, Його лице. І ти не можеш, ну, скажімо, з кимось спілкуватися, якщо ти не закрив своє лице цим Ісусом. Там є дірочки, що ти можеш когось бачити. Але на самом деле, ну, вони хочуть тобі привити таку ідею, що ти маєш просто в людині, якій ти служиш, теж бачити Ісуса і відноситься, як би ти відносив до самого Ісуса. І знаєте, це, ну, так, трошки направляє мозок на те, щоб ти, ну, ти не бачив в людині оті з'яни його, скажімо, речі, які він ще не досягнув, не доріс, його там, ну, якісь речі, які тебе можуть, ну, бентежити або відвертати тебе від нього. А ти вже починаєш, ну, собі знаходити цю можливість бачити в ньому Ісуса Христа, і ти знаходиш, ну, розуміння, що і він в тобі бачить Ісуса Христа. Я думаю, що декому із віруючих людей не мішало би пару днів або пару років походити такою картинкою. Воно виглядить дитячим, знаєте, але на самому ділі, ну, тут нема такого нічого дитячого, тому що, ну, це є необхідно розуміння. Ми є через Ісуса Христа. Ми можемо це через Ісуса Христа. Олексій, якщо можливо, вот эту перегородку так разверни, чтобы туда тоже свет добивало. Спасибо. Знаете, когда мы говорим про эти вещи, мы говорим про, ну, важливість фундаменту нашей веры, чтобы он был выпробован через, ну, твердость Божьего Слова. Чому? Бо это є стандарт. Я так думаю, ты так думаешь,
Ми по-разному можемо оцінювати ту чи іншу ситуацію, але коли ми приходимо до Божого Слова, то Боже Слово являється стандартом. І тоді ми наші думки зрівнюємо із стандартом Божого Слова. І тоді ми можемо сказати, а, я так думав, ти так думав, але стандарт такий. Тобто, ну, ви розумієте, да, що там в музеї, де зберігається метр, там є особлива, ну, скажімо, ця лінійка метрового розміру, і вона буде такою точно при там, такій температурі і при такої, ну, скажімо, при такому тиску, вона буде так виглядати. І вони її зберігають. Чому? Бо кожен раз, коли ти робиш копію, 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 ця копія може, скажімо, ну, гуляти туди, сюди, і, ну, скажімо так, на один міліметр там длинше, коротше, кажеться, нічого особливого немає. Але коли питання йде про 1000 метрів, коли питання йде про 10 000 метрів, то цей один міліметр на кожному метрі може дуже сильно збити тебе з пантелику. Точно так же істина. Є відкриття, які ми отримуємо. І в нас є наше, скажімо, розуміння, і в нас є наш власний опит, досвід. Але коли ми приходимо до Божого Слова, ми беремо тепер і покоряємо наше відкриття, істини Божого Слова, і робимо це стандартом нашого життя. І тоді в нас всіх один стандарт. Ось чому важливо, щоб ми навчилися називати речі своїми іменами. Ну і ми говорили про це вже теж сотні разів, який колір цих стін. У скільки в нас є людей, скільки в нас може бути думок. Особливо, ну, сложно спорити з дівчатами, бо в них оттінків набагато більше, ніж у хлопців. І вони по-своєму розуміють, і навіть між ними буде сварка за те, який точно це колір. А що треба зробити? Треба сісти, просто домовитися, що оцей колір, який використовується на стінках, він, ми будемо називати його отаким. Да? Тобто, і тоді ми, коли ми будемо говорити, що це, ну там, условно, там, кофейний біржевий цвіт, і в нас усіх буде асоціація, що це такий. Ну, бо часто так буває, що, ну, я розумію, що ми по-разному дивимося з Віталіною на кольори. І вона каже, так, такий колір. Я кажу, да, ну і для мене такий колір – це оце. Ну, хто в цьому живе в сім'ї, то ви точно з цим стикаєтесь. Бо різкість треба наводити дуже часто. А в духовних питаннях, тобто ми говоримо, що нам треба сісти і домовитися, що ми розуміємо, що віра це є очікування Божої обітниці в твоєму житті. Віра це принцип відносин. Віра це є, ну, рішення використовувати Божі принципи для свого власного життя, підкорюючи себе той істині, який Бог сказав нам. В ім'я Ісуса Христа. Колосянам 3 розділ. Давайте підемо ще туди, бо час швидко пливе. Колосянам 3 розділ із 9 вірша. Будемо читати із 9 вірша. Читаю аж до 14. Не кажіть неправди один одному, знявши стару людину з її ділами. Ну, я просто вже читаю із 9 вірша, бо треба читати більше, але час у нас не є достатньо, щоб весь текст читати. І одягнувшись в нову, яка оновлюється в пізнанні за образом того, хто створив її, де немає єлена, іудея, обрізаного і необрізаного, варвара, скіфа, раба, вільного, але все і у всьому Христос. Тож, одягніться, як вибрані Божі, святі й улюблені, в сердечне співчуття, доброту, смирення, лагідність, довготерпіння, терплячи один одного і прощаючи один одного, якщо хтось має на когось скаргу, як Христос простив нас, так і ви, прощайте. А понад усе, одягніться в любов, яка поєднує в собі все це у досконалість. Знаєте, ну, опять-таки, ми можемо цілий семінар провести тільки на оцьому відрізку текста, який апостол Павло передає для церкви. І я вірю, що в цьому є велика сила для нас. І він каже, перестаньте говорити неправду друг другу. Ну, це не мається в виду просто, ну, там, скажімо, просто, ну, тупо брехати. Мова йде про
оту внутрішню ситуацію, яку ми проходимо. Чому? Бо далі 10-й вірш, він говорить, одягніться у нову, одягнувшись у нову, яка обновлюється в пізнанні та образ того, хто створив її. Ми одягаємося в нове створіння, тобто, а значить, якщо ми одягаємося, він закликає нас, значить, ми можемо і не одягатися, і бути в церкві. Тобто, що і стається з більшістю людей. Тобто, тому нам треба одягатися, і ця відповідальність я надіваю на себе, от те, що є нове творіння. Як я це можу одягати? Він пояснює. Через пізнання. Як я отримую пізнання? Через слово. Я приходжу в його присутність, я читаю слово, як він каже, слово Боже, воно подібне до зеркала, ми дивимося в слово, і ми бачимо в слові, ми бачимо, як Бог бачить мене. Я теж один із ефірів цьому посвятив, і я говорив на тому тижні, що ми маємо розуміти, що слово Боже не вказує наші недоліки, а слово Боже показує, які ми є в Божих очах. І коли ми відходимо, ми маємо пам'ятати завжди, як нас Бог бачить і як Бог нас оцінює. Бо це є важливий виклик, який ми приймаємо в своє життя і на якому ми збудовуємо наші відносини з Богом. Тобто він каже, одягайтеся, значить, якщо він нас призиває, щоб ми одягалися, це нове творіння, значить ми можемо і не одягатися. І тут ми можемо знайти масу людей, в тому числі народжених згори християн, які народилися в Ісусі Христі, але не одягаючись в нове творіння, не одягаючись в оцей образ подоби Ісусу Христу, вони ходять де? В старому заповіті. Вони збудовують своє життя на підставі досягнення. Ми говоримо про прийняття вірою, з'єднання, ну, через отождествлення себе з Ісусом Христом, з Його принципами, з Його характером. Тобто, знову повторюю, пам'ятаєте, що Біблія дуже ясно каже, що Ісус не зробив ніякого гріха, але Він став гріхом за нас всіх. Тобто, Йому не треба було робити гріх, щоб стати гріхом за нас. Що Він зробив? Він вірою отожествив себе з нашими гріхами. Тобто, цього було достатньо в Божих очах, щоб, ну, Його справедливість Божа вилилася на Ісуса Христа і покарала гріх в Ньому, в Його тілі. Тобто ми маємо це розуміти. Чому? Бо і друга частина тоді цього ствердження буде рівносильною. Що і праведними ми стаємо, не вспівши ще зробити праведних діл, а ми отождествляємо себе вірою, і таким чином ми єсть уже в очах Божих через цей закон отождествлення, тобто замістительна жертва, ми на цю позицію стаємо і ми приймаємо, ну, його непорочність, яка є для нас. І тут так само правильно було б продивитися через твердження апостола Павла, який вчить нас в Римлянам, і якщо буде час, ми сьогодні ще туди подивимося. Бо він каже, що Адам согрішив, і ми стали грішні через нього. Релігія завжди вчить, що ти був хороший, білий, пушистий, до тих пір, поки ти не відлічав ліву руку від правої, а потім, коли ти став уже розуміти, що то погано, і ти почав робити неправильні речі, тоді ти став грішним. І навіть в них є таке тлумачення, що діти, ну, які не розлічають лівої та правої руки, вони всі йдуть на небо, ну, скажімо, автоматично. А вже ті, хто відлічає, там уже вопрос їхнього покаяння, непокаяння. Все класно звучить, але далеко від істини. Чому? Бо якщо ми розуміємо, що ми стали грішні тільки в тому, що ми родилися в тілі, яке нам передав Адам. Тільки одна причина. Ми стали грішні, бо Адам згрішив. Це є основа, яку ви маєте розуміти. Бо практично, якщо ти розумієш це, що ти грішний не тоді, коли ти згрішив, а ти грішний за того, що ти народився в Адамовому тілі. І тільки тому, що ти народився в Адамовому тілі, ти став грішним по умовчанню. І це було питання часу, коли ти почнеш грішити. Тобто це було просто питання часу.
Бо грішне тіло тебе спонукує до гріха. Через то я читав вам, ну, в Єфесянам, що він каже, щоб ми залишили оті побажання від нашого тіла, оту похоть, яка, ну, заложена в наше тіло. І це наше рішення. Ми можемо залишити, якщо рішили, а можемо не залишати. Тобто Бог нас не кличе робити те, чого ми не можемо зробити. І він не давав би нам такого завдання, якби він знав, що ми з цим не можемо справитися. Але він нам це каже, тому що він розуміє, що це підвласне нашому рішенню, і ми вирішуємо, що ми так не будемо себе вести. Тепер, точно таким самим чином, і праведними ми становимося не за те, що ми зробили все правильно, а й за те, що Ісус зробив все правильно. І ми з'єдналися вірою з Його смертю, і вірою ми з'єдналися з Його воскресінням. Звичайно, ми проходимо через водне хрещення, що символізує смерть і воскресіння разом з Ісусом Христом. І це є той символ, який ми, ну, проповідуємо і сповідуємо в нашому власному житті, що я з ним умер, щоб жити з ним вічне життя. І це є дуже важливо. І тепер він говорить, тож одягніться, як вибрані Божі святі й улюблені, в сердечне співчуття. І він далі перечисляє. Ось що вас уподобить до характера Ісуса Христа. Ось що дасть вам можливість бути ефективними в служінні. Ось що дасть можливість людям, які вас оточують, тягнуться до вас. Скажіть мені, будь ласка, якщо ти одягаєшся в сердечне співчуття, в доброту, смиріння, лагідність, довготерпіння, терплячи один одного, прощаючи один одного. Як ти думаєш, люди будуть відштовхувати ці якості, чи навпаки, вони захочуть до них тягнутися? Звичайно, правильна відповідь. Люди всі хочуть, щоб оце було поміж нами. Я би хотів, навіть якщо я не готовий сам це проявляти, я хочу, щоб це проявляло до мене. І то, чого бракує сьогодні в тілі Христовому, в церкві, це якраз того, що ми в це маємо одягатися. Чого? Ну, бо я чуть-чуть більше зробив, чим інші, і в мене вже такий тут хвост розпустився в павліні, що вже підійти до мене нереально. У мене там два чоловіка зцілилися, алілуя, самий великий помазанник, стройтеся всі в шеренгу, ну, якщо хочете за мною там поспілкуватися. Тобто, ну, ви розумієте, сьогодні цього навалом є кругом, і це протирічить тому, що написано в Писанні. І якщо ми задаємо питання, а яким чином ми можемо це змінити? А ми можемо змінити це тільки таким чином, коли ми одягаємося в оцю досконалість Божу, і ми робимо цю досконалість Божу. Можна так, так, як ти скажеш? Мікрофон був. Я зараз перезаряжусь. Вже починається, але починається. Ну, ми говоримо про ці речі для того, щоб просто ви реально розуміли, що трудно предоставляти людям Боже, не Божим методом. Якщо ми хочемо, ну, презентувати Бога як Бога, то ми маємо використовувати Його принципи. Ось чому він каже, тому зодягніться оце. А якщо ти задягнешся і ти будеш себе перевіряти, ну, як ми, як правильно сказати, ну, не тільки дівчата, бо ми так на дівчат часто грішимо, що вони там перед дзеркалом, ну, прикрашаються. Чоловіки теж себе ведуть так, ну, просто чоловіки менше комплексують, вони не так швидко портяться, як жінки, бо жінки на вечір легла спати, вранці треба все помогти. А ми лягли гарними і встали гарними. Ми менше комплексуємо просто, на самом ділі. Красавчики просто. Алілуя, так? Да? Але знаєте, включіть, не мішало би, так? Да? Але, о, класно. Але ви, ну, реально розумієте, що, скажімо, так само ми, коли одягаємо Божу одежу, нам знову потрібно до дзеркала Божого. І щось треба підтягнути, щось може, ну, підігнати в собі, для того, щоб, ну, явлення світу Ісуса Христа було без, ну, скажімо, без іскаження. Щоб люди, бачачи нас, вони сказали, да, ти другий, чим всі інші. Чому? Бо твій характер,
Він не такий, як у всіх людей. Твоя поведінка, твоє лице, твоя, ну, те, що ти випромінюєш твоїх очей, з твого лиця, воно зовсім по-іншому, чим я зустрічаю просто в світі. Звичайно, можна сказати тут відразу, що, ну, є люди, категорія, не дай Бог, да? Коли ти дивишся, що він називається християнином, але ти подивишся на морду лиця його, і ти кажеш, краще би я тебе не знав. А як ти подивишся ще на поведінку його, на те, як він веде себе з іншими, і ти реально прозріваєш, що проповідь Івана тут уже закінчилась. Ну, в крайній мірі, з його джерела. То чому я це все кажу? Бо це є наша власна відповідальність, і ми маємо збудовувати себе таким чином, щоб дозволити Ісусу, ну, безпрепятственно через нас проявлятися. Бо препятствием якраз і є недороблений наш характер. Тому він каже, зодягніться, я даю вам, я забезпечую. Пам'ятаєте, я вчив один з вечерів так само, і він каже, що коли Дух Святий прийшов в нас, і коли він почав жити всередині нас, то він приніс в нас всередину всі ті якості, які нам можуть понадобитися для нашого життя. Або ми називаємо це плодами Духа. Результат перебування Духа Божого в мені, він воспроизводив в мені. Не я воспроизводжу. Я жив в такому вченні і довгий час думав, що я воспроизводжу. Що я народжую плоди Духа. І я старався бути, ну, там, миролюбивим, я хотів радуватися, я хотів мати заспокоєння, я хотів мати любов. І ти це все маєш, поки ти на необитаємому острові. Но стоїть тобі поміститися серед людей живих, як із тебе зразу починає вилазити то, чим ти по-настоящому начинений. І воно буде вилазити до тих пір, поки ти не зрозумієш, що отой ресурс, який ти маєш від Духа Святого, і він воспроизводить через тебе оцю повноту, і ти маєш навчитися користуватися. Коли ти заявляєш, а в мене не вистачає терпіння, то це говорить тільки про одне, що ти не вскрив резервуар, який Дух Божий вже тобі приніс і зробив це доступним. І це твоя просто відповідальність навчитися цим користуватися. Ну, а в мене немає миру, я втратив мир. Ракета летіла, я бачив взрив, я бачив наслідки, і тепер я кожен раз турбуюся, безпокоює мене, і я змучений від цього. Алілуя! Повернись на початок, зайди в свій резервуар, і там є Бог миру, Він дав тобі свій Дух, і ти можеш просто насолоджуватися в Його присутності. Мій батько мене любить, і Він дбає про мене, і Він знає, де я йду, і Він знає, як мене зберегти, і Він знає, як мене забезпечить, і я буду зберігати мир. Чому? Бо Він дав мені. Так само радість, так само любов, так само довготерпіння, ну, відносини, так само, скажімо, кожна із цих частин, вона має працювати в моєму житті, але запустити в дію маю її я. Тобто ти не можеш просто молитися, о, Господь, дай мені радість. Бо ця молитва буде говорити про те, що, ну, я ігнорую те, що ти мені вже дав, тому що плод Духа, любов, радість, мир, я це ігнорую, а дай мені щось ще друге. Тобто воно не работає. Тобто ти маєш зрозуміти, що це все є доступне тобі в користуванні, і це від тебе залежить, будеш ти цим користуватися чи ні. Але чому ми це все говоримо? Тому що багато християн сьогодні, вони хочуть просто війти в служіння і бути ефективними, але не хочуть подбати про те, щоб, ну, забезпечення цієї ефективності було довгостроково. А забезпечення ефективності – це і є робота над своєю душою, це обновлення свого розуму, це фундаментальний підход до того, що я йду не на одноразову акцію, і я не просто там, знаєте, хочу здати екзамен, ну, хто там, хто вчився, опять пам'ятаєте, да? Люди, є дві категорії там студентів, школьників, які йдуть на екзамен. Вони сидять за три дня до екзамену, і вони хочуть зазубрити. Там куча шпаргалок і все. Бо їх не цікавить знання, їх цікавить здати.
Ви розумієте? Є куча християн, яких цікавить просто, ну, я вже це пройшов. Ні, мене цікавить відкриття, мене цікавить знання, мене цікавить практика, мене цікавить, як це буде працювати. Я нікуди не спішу, бо це є довгостроково. Це те, чим я буду жити. Знаєте, ти можеш цього не знати, але це те, що буде тобі обов'язково фундаментом, бо ти на підставі цього будеш збудовувати твоє життя в завтрашній день. І коли ти це починаєш розуміти, то це і є задягатися. Оце і задягатися. Чому? Бо якщо я не буду розуміти, що мені, ну, я, ну, король голий тоді. Чому? Бо я помазаний. Я йду на небо і так, і так. Але, ну, не все моє помазання влізе людям в голову. Моє помазання без правильної обертки, ну, я скажу так, як є, воно буде відштовхувати людей. Моє помазання без характера, воно буде руйнувати людей. Моє, ну, віра без любові, віра діюча любові, віра без любові, вона буде, знаєте, ну, превозноситься над людьми. Ви розумієте? Я тут крутий, я помазаний, я вірю, я от помолився і все, і, а ти що? Оце те, що робить віра. І ви таких людей більше за все вже бачили в своєму житті. І я називаю їх павлінним хвостом служителі. Бо вони його часто так розпускають так, і впечатляють людей, тому що вони. Але віра без любові, віра діюча любов'ю. А любов, вона шукає свого, вона не превозноситься, вона не гордиться. Вона всьому вірить, всьому покоряється. І зразу все міняється. Чому? Бо це є характер Ісуса. Бо це є Його природа. А природа Ісуса – це є природа самого нашого Отця Небесного. Він каже, бачивши мене, бачив мого Отця. Ми маємо прийти до цього розуміння, до цього відкриття, що бачивши тебе, бачив Ісуса. Ви розумієте, оце і відкриття, основа того відкриття реального служіння з Богом, коли ти вже не я живу, а живе через мене Христос. А яка різниця? Ну, я можу в думках думати, що Він так через мене і живе, поки я не побачу себе в дзеркало. Поки я не почую обратку від других людей, наскільки я похожий на Христа. І тоді все стає на свої місця. Але тепер, знову почувши цю обратку, я можу ожесточити своє серце, сказати, ти помовчи, подивись на себе. А я можу просто дійсно начати працювати над цією частиною, одягаючись в нього, довіряючи, що в ньому я перебуваю в тій повноті Божій. А це що? А це вміщати людей, а це бути з ними, а це спілкуватися з ними. А це часто, ну, я скажу як, це часто виглядить як, ну, необхідність відмовитися від своїх якихось пріоритетів. Раді колегіального відповіді. Це вміння працювати в команді. Це вміння покорити себе вищим цілям, ну, там, команди або церкви, або покликання Божого. І це не є легко. Оце є якраз робота, яка положена Богом, Духом Святим на нас особисто. А, ну, якщо я маю успіх, і мій успіх очевидний, то тут дуже, дуже тяжко мені приборкати свої емоції, свої почуття, для того, щоб не возглавити колону всезнаючих. І в цьому є трагедія. І я думаю, що ми бачили покоління за поколінням служителів, які відпадають від служіння. Ми бачили великих служителів, в тому числі, ну, яких знає вся Україна, яких дійсно Бог використовував і використовував би ще. Але на якомусь етапі успіх в одній частині життя і служіння дав їм хибне розуміння, що вони автоматично успішні кругом. І це не так, так не працює. Ти не можеш бути автоматично успішним в другому із-за того, що ти успішний тут. Тобто ти можеш бути успішним на роботі, але це не робить тебе автоматично успішним батьком вдома для твоїх дітей. Так само, як успішний батько для твоїх дітей не робить тебе автоматично, ну, успішним в бізнесі.
Бо для того, щоб бути успішним батьком для дітей, тобі треба отакий набор характеристик, отакий набор відповідальності і дій, які ти маєш зробити. Для того, щоб успішним бути як чоловік, ну, багато цих принципів зміниться. Але теж їх є цілий список. А тепер, якщо ти хочеш бути успішним як син перед твоїми батьками, то ще більше зміниться, ну, уже по відношенню, як ти батько і в тебе син. А тепер ти син і батько. А тепер, якщо ти хочеш бути успішним, ну, там, в бізнесі, то там буде другий набор. І якщо ти не будеш передіватися між робочою одежею і домашнім халатом, то ти дуже швидко попутаєш, ну, ці речі, і ти, коли прийдеш в домашньому халаті на роботу, не всі тебе зрозуміють. І будуть думати, що кукушка, куди ти поїхала. Ну, ви розумієте? Тобто я говорю про речі такі самі в служінні. Тому що от я почав служити, і в мене там появилася і можливість, і там я стояв, і я служив там біля палатки, і люди зцілювалися. І тепер я прийшов, я на цих понтах тепер починаю розказувати. Тепер ви всі повинні мене послухати, я вам розкажу, як треба бути успішним. Хорошо, розкажи. А краще покажи. Мудро ли хтось з вас розумний? Напиши собі на лобі табличку, да? Ні, там написано дуже ясно. Покажите на самому ділі, як? Добрими ділами. І все, і не треба більше нічого говорити. Навіть може нічого не говорити, просто покажи. І тоді ми захочемо всі цьому послідувати. Тобто я знову і знову якби підбадьорюю вас, щоб ви могли побачити, ну, в Божому Слові для себе, що це наше відповідальність задягнутися в нового чоловіка. Я створений за Божим образом. У мене є його подоба. У мене є доступ до надприродних Божих ресурсів, які я можу використовувати. І я не можу сьогодні, ну, повністю, ну, бути весь час там досконалим у всіх речах. Але коли я одягаюсь в нього, я досконалий. Ви побачите обов'язково Ісуса. Ну, ви можете побачити мене без Ісуса. І краще вам не бачити. Ну, я говорю, так є, ви маєте це зрозуміти. Чому? Бо люди, людям свойственно ідеалізувати. Чим ти більш духовний, чим ти виростаєш в Бозі, то тебе не можна побачити роздягненого, ну, вже ти вже завжди в Ісусі. Ну, багато хто із нас, ми ще по дорозі туди до досконалості. Ми приймаємо служіння, як Павло каже, щоб ми прийняли це п'ятикратне служіння, яке допоможе нам, яке снарядить нас, яке допоможе нам війти в покликання, задягнутися в ту повноту Божої слави, яке збудує нас. Але це є процес. Ти від одної тренування в спортзалі, ти не, крім як кріпатури на следующий день, ти нічого не побачиш перемін. І це швидше всього тебе розчарує. Я думав, що якщо я вже там позанімався, попригав, поприсідав, потягав ті гантелі, то вже я тепер крутий і сильний. Але ти наутро просипаєшся, або там через сутки, а в тебе все болить. І замість очікуваного результату ти отримав те, чого ти не очікував. І тепер ти на наступний день ти думаєш, а чи стоїть мені йти, і так все болить. І знаєте, точно так же відбувається в духовному світі. Ти починаєш над чимось працювати, а воно поперло із середини, все, чим ти начинений. І дьявол приходить і каже, і ти збираєшся з цією начинкою служити людям. І ти кажеш, ой, добре, щоб ніхто не бачив. Ну, Бог в курсі, бо він тебе не знаружи дивиться на тебе, а він дивиться на тебе зсередини. І він поселився всередині тебе, знаючи, що ти все одно з такою начинкою. І він навіть не побрезгував цього. Він каже, я вселюсь в них, буду жити в них, буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Я не боюся цього. Я не боюся, що ви вашою поведінкою мене підведете, що ви мене опозорите, що ви мене зробите, ну там, ну, знищите мій імідж. Він цього не боявся. Він каже, я зроблю вас кращим. Алілуя. Тепер не я живу, а живе мені Христос.